Шановні колеги, Володимир Борисович, сьогодні декілька голів комітетів українського парламенту говорили про нову тенденцію запровадження днів розгляду тематичних. І Комітет з питань європейської інтеграції схвально теж ставиться до цієї ідеї. На цьому тижні в нас є декілька законів, які стосуються як виконання наших зобов'язань з європейської інтеграції і апроксимації українського законодавства до стандартів Європейського Союзу. Також вони стосуються і питань екології. Тому, підтримуючи мого колегу Миколу Томенка, який є головою комітету профільного, ми хотіли би від європейської інтеграції комітету попросити, щоб 2009А, який є в порядку денному на четвер, і інші екологічні закони на цьому тижні залишилися і були розглянуті. Це принципово важливо перед кліматичною конференцією, яка буде відбуватися у Парижі. І більше того, ці законопроекти пройшли нашу експертизу в комітеті і схвальну оцінку мають на відповідність європейському праву і нашим зобов'язанням в угоді про асоціацію. Друге, я хотів би, Володимир Борисович, звернути увагу і підтримати мого колегу по фракції «Народний фронт» Максима Бурбака, який, виступаючи сьогодні, звертав нашу спільну увагу на ті річниці, які ми переживаємо сьогодні. І однією з вимог українського суспільства були наближення до стандартів Європейського Союзу. Це також стосується нашої роботи в українському парламенті. І в нас є законопроект, зареєстрований, розглянутий в регламентному комітеті 2046А, який передбачає запровадження модернізованої системи в українському парламенті щодо впровадження і виконання зобов'язань по угоді про асоціацію. Мені видається, що аналіз виконання нами безвізового режиму говорить про те, що є певні проблеми в організації нашої роботи, в організації планування нашої роботи. Я би хотів, щоб ми все-таки розглянули 2046А і прийняли позитивне рішення. Дякую.